Шановні батьки, зараз триває прийом документів на вступ до першого класу одеських шкіл. До 31 травня, нагадуємо, ми маємо подати до закладів освіти необхідні документи для вступу дитини. Звертаємо вашу увагу на те, що школа, яку закріплено за місцем вашого проживання, гарантовано має місце вступу для вашої дитини. Тому саме туди в першу чергу ми маємо віднести набір документів, але ви маєте право вибору і можете претендувати на вступ до будь-якого закладу міста освіти Одеси на вільні місця за їх наявності. До 31 травня, ще раз підкреслюємо, ви подаєте до обраних вами шкіл, закладів, які закріплені за місцем вашого проживання, набір документів. Це ваша заява, написана безпосередньо у школі. Це медична довідка встановленого зразка, яку ви отримуєте в медичній установі. Це копія свідоцтва про народження дитини. І ви маєте право, не зобов'язані, але маєте право надати документи, що підтверджують місце проживання вашої дитини. Чому? Відповідаємо одразу на низку запитань батьків. Ми радимо надати такий документ для того, щоб ви не були позбавлені першочергового права вступу саме до цього закладу освіти. Які ж категорії мають на це першочергове право? Це ті діти, які мешкають за місцем, яке віднесено до школи. Це діти, у яких рідні старші брати та сестри навчаються саме в цьому закладі освіти. Це діти працівників школи і діти, які є випускниками дошкільної ланки саме даного закладу освіти. Це стосується навчально-виховних комплексів, де є дошкільна ланка, де є дитячий садочок. Для того, щоб своєчасно встигнути пройти ці процедури, саме до 31 травня ви маєте подати документи до обраних закладів. 1 червня наказом директора школи будуть зараховані всі ті діти, які мають право першочергового вступу. Якщо кількість місць в закладі освіти у першому класі відповідає кількості заяв, то і всі інші діти будуть зараховані 1 червня. Якщо ж заяв у нас більше, ніж школа може прийняти до своїх стін учнів, після отримання всіх цих заяв до 15 червня буде проведено процедуру жеребкування на вільні місця. Батьки мають право бути присутніми при проведенні цієї процедури. Школа обов'язково повідомить, коли, в якому місці, в який час буде проведено дану процедуру, і ви зможете на власні очі пересвідчитись у прозорості проведення даного заходу. Після проведення процедури жеребкування наказом директора закладу 15 червня будуть зараховані на всі місця, які є в закладі, діти, які пройшли процедуру жеребкування. До 15 червня, звертаємо вашу увагу, з 1 по 15 червня прийому заяв у заклади освіти не відбуватиметься. Тільки після того, як пройде процедура жеребкування, якщо у школі залишаються вільні місця, протягом літа можна буде подати до цього закладу відповідну заяву. Департамент освіти на офіційних сайтах закладів освіти буде публікувати наявність цих місць, і ви зможете побачити, до якої школи ви ще можете влаштувати свою дитину.